Президент Володимир Зеленський сьогодні вручив державні нагороди з нагоди Дня Конституції. Він заявив, хтось вважається пережитком минулого, та державі важливо відзначити людей, які багато зробили для її розвитку. Адже Україна має демонструвати, що їй не байдужі свої громадяни. Серед тих, хто отримав нагороду, цьогоріч особливо багато імен представників шоу-бізнесу. Це співачки Ірина Білик, Тетяна Кароль, композитор і продюсер Потап та кінорежисери Наріман Алієв і Антоніо Лукіч, а також українські медики, вчителі, військові та медійники. Всі напрямки дуже важливі. Медіа, медицина, правопорядок, оборона, мистецтво, шоу-бізнес. Це можливість для держави показати, що вона думає про своїх дуже талановитих людей, які прославляють Україну як зовні, так і внутрі країни. Змалку хотів, щоб людина, яка займається хіп-хоп культурою, яка читає реп, хоч раз була визнана своєю державою. І ось це сталося. На цьому всі мої державні нагороди закінчаться, тому що я вклав своє ім'я в історію.